Вітаю, час новин на АТР. Сьогодні 17 червня, п'ятниця. Це 841-й день анексії Криму. Євросоюз продовжив на рік санкції проти окупованого Криму. Обмежувальні заходи включають заборону на імпорт, інвестиції та експорт певних товарів та технологій до Криму і Севастополя. Санкції діятимуть до 27 червня наступного року. Очікується, що наступного тижня також будуть продовжені економічні санкції проти Росії, введені через її роль у конфлікті на сході України. До будинку дружини Ахтема Чийгоза намагалися пролізти невідомі люди. Про це повідомила сама Ельміра Авлялімова у своєму Фейсбуці. Пише, побоюється за своє життя і здоров'я. Згадує, нещодавно в Криму викрили, обікрали, зґвалтували і вбили Муміні Алієву. На російських правоохоронців Авлялімова не сподівається. Її чоловіка Ахтема Чийгоза другий рік утримують в СІЗО. Його звинувачують в організації мітингу 26 лютого 2014-го під стінами парламенту Криму. Вчера ночью 16 июня 2016 года в 22:40 неизвестные люди проникли на территорию моего двора. Благодаря тому, что соседи проходили мимо и случайно увидели людей и автомобиль, стоящий недалеко, и подняли шум, неизвестные люди очень быстро скрылись. Учитывая, что в Крыму похищают людей, совсем недавно была изнасилована и убита девушка, считаю, что моей жизни угрожает опасность. Гарантий того, что правоохранительные органы сумеют это сделать, нет. Сегодня я буду готовить заявление в Следственный комитет и ФСБ. Как обезопасить себя, я не знаю. Рефату Алімову і Арсену Джипарову продовжили арешт до 8 вересня. Таке рішення ухвалив Київський районний суд окупованого Сімферополя. Раніше стало відомо, що Арсена Джипарова помістили в камеру з гвалтівниками. За словами Джипарова, невідомі намагаються впливати на його родичів, умовляючи їх поговорити з ним, аби він був більш поступливим. 18 квітня в селищі Краснокам'янка, що у Великій Ялті, силовики обшукали будинки Рефата Алімова і Арсена Джипарова, після чого обох кримських татар затримали. Їх звинувачують в причетності до забороненої в Росії організації Хізб ут-Тахрір. Кримських в'язнів можуть відправити на територію Росії для відбування покарання. Сьогодні вже 16 ув'язнених перевезені в різні округи сусідньої держави. Про це заявила український омбудсмен Валерія Лутковська. Крім цього, з 14 кримських мусульман, яких звинувачують в організації та в участі Хізб ут-Тахрір, 4 – це Руслан Зайтулаєв, Нурі Прімов, Рустем Ваїтов та Фаред Сайфулаєв – вже вивезли з території окупованого Криму. В Російській Федерації не таке законодавство, як в Україні. Це в Україні особа, яка засуджена до позбавлення волі, має право відбувати покарання недалеко від місця постійного проживання або від місця проживання родичів. В Росії немає такого законодавства. Відповідно, всі ті особи, які відбували покарання в пенітенціарній системі, які, на жаль, не були вивезені з території Автономної Республіки Крим під час окупації, і які автоматично, згідно з прийнятим Росією законодавством, вважаються громадянами Російської Федерації, вони мають ризик того, що вони будуть направлені для відбування покарання в будь-який куточок Російської Федерації. Майданівцю Олександру Костенку знову відмовили в умовно-достроковому звільненні. У Кіровському обласному суді Росії відбувся розгляд апеляційної скарги Олександра Костенка. За словами адвоката Дмитрія Сотнікова, прокурори суддя зневажливо поставилися до самого судового засідання. Олександра Костенка засудили на 3,5 роки. Цей строк закінчується у лютому 2018-го. Тому Сотніков вважає, що обмін залишається єдиною можливістю звільнити Костенко. Однак, за його переконанням, Росія всі обміни проводить з користю для себе. Прокурор, она сразу видно материала не читал, то есть были очень общие формулировки, вообще никакой конкретики. Судья никаких дополнительных там доказательств, возможностей приобщить документов меня не просил. Просто приобщил, как бы, было видно, что как бы решение было принято заранее, ничего на это решение повлиять, в принципе, не могло. Все вопросы, которые касательно права, это условно-досрочное освобождение, это изменение наказания на более легкий вид наказания, те ходатайства, которые там можно подавать раз в 6 месяцев, это все, безусловно, мной будет подаваться и будет обжаловаться. По поводу того, что я сказал, что возможен обмен, да, по моим представлениям, от этих обменов выигрывает только Россия. На Афанасия Солошенко, да, это отнюдь не основные лица. Меняли их на кого? На граждан Украины, которые устроили вот это вот одесскую бойню, должен появиться либо еще один российский шпион в Украине, либо еще какой-нибудь фигурант одесского дела.
То есть Россия меняет невинных украинцев на лиц, которые виновны в той политической ситуации, которая сейчас создалась на Восточной Украине. Українських консулів не пускають у в'язницю до сина Мустафи Джемілєва. Син лідера кримськотатарського народу Хайсер відбуває покарання в Астраханській колонії. За словами генерального консула України в Ростові-на-Дону Віталія Москаленка, дипломати направили прохання допустити їх до Хайсера, однак не отримали відповіді. У червні 2015-го Краснодарський краєвий суд засудив Хайсера Джемілєва до 5 років колонії загального режиму. Європейський суд з прав людини визнав незаконним вирок російського суду і постановив звільнити Джемілєва-молодшого. Однак Хайсер досі знаходиться в Астраханській колонії номер 10. Будівельникам з Севастопольської ТЕС не платять гроші. Це вже не перший випадок на цьому об'єкті. У квітні робочі зверталися до місцевого телеканалу. Аби той висвітлив проблему, тоді пообіцяли все вирішити. Багато будівельників з материкової Росії поїхали додому без зарплатні. Ті, хто залишився, і досі чекають грошей. Кажуть, навіть президентові Росії жалілися, але і він не допоміг. Позвали на стройку, ТЭС, приехали, обещали своевременно оплачивать за зарплату, проживание, питание за счет фирмы. Нанимателям было вечно 45-50 тысяч рублей в месяц. Задержка заработной платы. А то, что обещают, не выполняется. С 13 апреля по 1 мая он нам должен, нашей бригаде, 238 тысяч нам должен. Там дагестанская бригада была, им тоже должны. Квартиродателям ни копейки не дали еще. Рабочие ночью уехали. Зато когда они поняли, что деньги не дают, а некоторые, одна бригада даже инструменты забрала, уехала. Это как будто проклятое место. Ребята местные из Крыма, они тоже не смогли взять зарплату и уехали, разъехались по домам. Несколько водителей было, я вот интересовался, бросали просто, оплаты не было и уезжали. И вот такая вот здесь мясорубка, похоже, это как схема. В силу того, что я сегодня узнал, значит, то, что люди подходили, сколько там чего кому должны, миллионы. Вот, я думаю, что у них либо большие проблемы, либо они просто потенциально не хотят платить. Ребята уехали, значит, с Чувашской республики, значит, с Чувашии. Значит, 30 человек порядка, значит, да, им около миллиона зарплату должны, значит, тоже не отдали, люди без копейки уехали. Сейчас 11 человек сидят с Ульяновской области, уехать не могут, в общежитии сидят, значит, тоже уехать не могут, денег не платят. Я уже эту голодовку объявлял в прошлый раз, значит, уже вот так плюнул. Вот стоял, они подбежали, тут руководство, давай, вроде как это. На следующий день мы встречались еще. И в итоге с Москвы кто-то позвонил. Полчаса мне начальник стройки, вот это Аква Воронежа. Зачем мне полчаса объяснять? Извините, почем помидоры там на базаре, да? Вот, не надо мне это знать, значит. Есть работа проделана, будьте любезны рассчитать. Или скажите, когда отдадите. Хорошо, сейчас денег нет. Я с Дагестана ребятами знакомыми тоже работали, да? Они, вы знаете, в каком состоянии уехали? Говорят, не знаю, приехать здесь уже с дубинками, что ли, кого-то тут побить уже. Что-то такое вот. И у меня у самого желания уже руки чешутся, вот, честно скажу. И получается, это сядешь, а что это, ничего не докажешь. В Севастополі мешканці борються за зелену зону біля своїх будинків. На проспекті Перемоги будівельна компанія «Жилстрой» розпочала огороджувати майданчик, на якому в майбутньому має з'явитися 9-поверховий будинок. Мешканці найближчих будинків почали заважати роботам. В результаті на місце приїхав представник забудовника і надав усю необхідну документацію. Узгодивши усі непорозуміння із громадськістю, представник забудовника пообіцяв припинити роботи до вирішення цього питання на рівні окупаційного губернатора. Я представитель застройщика, руководитель службы заказчика, Фондис Алексей Петрович. Кто застройщик? ООО ЖСК «Жилстрой». Жилищно-строительный кооператив «Жилстрой». На него оформлена земля, на него получено решение на стройку. Должно быть общее собрание, инициативная группа представляет наше решение. Решение общего собрания было принято категорически против застройки по той причине, что вы делаете нам яму, мы в этой яме начинаем жить. Вот, вы построите здесь дом, а у нас вот этот маленький, вы построите большой еще наверху. Хочу сказать, что этот дом все время собирается у нас детки бегать, потому что там им неудобно. Наш дом, 29-й дом, и все стараются здесь быть, в центре, понимаете? И у нас детской площадки нету. У нас была спортивная площадка, спортивная площадка была, застроили 2 дома больших. Хорошо это или плохо?
Плохо, правильно? Спортивную площадку у нас убрали. Так почему здесь вот эту парковую зону нашу, которую мы хотим для детей сделать и для нас, чтобы можно было выйти подышать воздухом, почему хотят у нас ее забрать? Окупаційний суд півострова оштрафував Кримську єпархію Української православної церкви і забирає частину приміщення. Владика Климент неодноразово просив не відбирати церковне майно. Про поневіряння українських парафіян в окупованому Криму та підтримку Києва розповість Ельвіна Сейдбулаєва. 500 000 рублів штрафу та вимога звільнити 112 квадратних метрів на першому поверсі кафедрального собору в Сімферополі. Такий вирок виніс окупаційний апеляційний суд Севастополя на вимогу фонду держмайна. Архієпископ Сімферопольський і Кримський владика Климент залишати собор не збирається. У них руки розв'язані, вони принципово налаштовані на те, щоб приміщення прийшло у власність держави. У мене є всі документи на всій площі 1200 квадратних метрів, це з урахуванням першого поверху. Ми нікуди з цього приміщення не підемо. Не для того я 20 років в цьому приміщенні робив церкву, щоб зараз йому комусь віддати. На архієпископа посилився тиск. Владика Климент отримав погрози. 2 роки тому спалили його дачу у селі Мраморне Сімферопольського району. Потім озброєні козаки розтрощили храм і напали на парафіян. Він скаржиться. Українська влада не робить нічого для захисту вірян Київського патріархату. Не прошу, а вимагаю, щоб Міністерство культури разом з цим департаментом правління, разом з цим урядом прийняли рішення, приміщення, яке ми займаємо, щоб було передано офіційно управлінню Кримської єпархії Київського патріархату. Ми дійшли до того, що ми дійсно поступово можемо на підставі законів, які зараз прийняті в Росії, втратити все. У Київській єпархії кажуть, неодноразово зверталися до Кабінету міністрів з проханням передати приміщення кафедрального собору в Сімферополі у власність єпархії Київського патріархату. Але руки до вирішення цієї справи у чиновників не доходять. В умовах окупації саме це рішення не змінить позиції тамтешньої влади. Але це рішення України дасть можливість оскаржувати дії окупаційної влади в міжнародних юридичних структурах. Тиск на вірян в окупованому Криму розглянуть на міжнародній конференції, запевняють в Комітеті з питань культури і духовності Верховної Ради України. Буду брати участь в конференції «Релігійна свобода в часи війни і криз», яка відбудеться в Талліні. І, звичайно, я буду товариству міжнародному, яке там буде присутнє, розповідати про це з фотографіями, з переліком тих молитовних будинків, які були вилучені і досі вилучені окупаційною владою. Кримська прокуратура України відкрила 2 кримінальних провадження по факту щодо незаконного заволодіння майна та перешкоджання здійснення релігійних обрядів. Передбачено покарання від 7 до 12 років позбавлення волі. І за статтею 180 передбачено покарання до 6 місяців арешту. Понесе покарання на даний час невідомо, тому що особи, які безпосередньо вчинили злочин, не встановлено. Коли буде підозра, тоді ми будемо говорити про конкретних фізичних осіб, які заподіяли збитки в державі. В тому числі Української православної церкви Київського патріархату. Один з окупаційних чиновників пропонував владиці поїхати до Москви. Там буцімто могли вирішити долю церкви. Але архієпископ відмовився. Ельвіна Сейдбулаєва, Ельдар Тарахташ та Ельдар Ісматов. Заман, АТР. До Генічеська ходитиме 2-поверховий інтерсіті з Харкова. Перший поїзд зустрічали глава Генічеської адміністрації Олександр Воробйов, заступник голови райдержадміністрації Гульнара Бекірова та мер Генічеська Олександр Тулупов. Потяг інтерсіті проїжджає з Харкова до Генічеська всього за 6 годин, розвиваючи швидкість до 140 км на годину. Квиток у другому класі коштує 215 гривень, у першому – 320. Це всього на 50 гривень дорожче, ніж у плацкартному вагоні звичайного поїзда. Європа починається в Генічеському районі. До нас прибув
прибув двоповерховий потяг. Це Інтерсіті. На все літо ми зробимо, щоб він курсував. Тому ви слідкуйте за розкладом руху. Може бути зміни. 320, перший клас, другий клас 215 гривень. З 3 потягів, які йшли до Генічеського району, зараз йдуть 26. І коли тут почнеться розвиток таких районів, як Генічеський район, Маріуполь, тоді ми повернемо без жодного пострілу усі території, які на сьогоднішню минуту втрачені. Переселенці, яких позбавили пенсій та інших соцвиплат, отримують їх знову протягом місяця, пообіцяв міністр соціальної політики Олександр Рева. Зараз, за даними міністра, виплати припинили 350 тисячам вимушених переселенців. У майбутньому скасувати виплати зможуть лише новостворені комісії на чолі з міськими головами або головами держадміністрації. Тепер довідки в управлінні соцзахисту продовжувати не потрібно. Вони безстрокові. Раз в півроку до вимушених переселенців навідуватимуться соціальні інспектори. Ці рішення, які прийняв уряд, вони носять не дискримінаційний характер по відношенню до внутрішньо переміщених осіб, а що застосовувати їх потрібно в тій частині, що ми повинні забезпечити захист прав внутрішньо переміщених осіб. І якщо до них приходить інспектор державний соціальний для складання акту обстеження, не для реєстрації місця проживання, а для складання акту обстеження, то його центральною метою є з'ясування проблем, з яким стикається внутрішньо переміщена особа. В разі, коли наша людина вийшла на місце і не знайшла цю людину, можуть бути різні ситуації. Вона залишає повідомлення з проханням повідомити про себе, що він живий і здоровий. Якщо на це повідомлення реакції немає, надсилається лист рекомендований з проханням повідомити про себе. Але що сталося з цією людиною, якщо вона приїхала на ту територію, ми знати не можемо. Ми не контролюємо ту територію. Її елементарно можуть там затримати, відібрати ту ж саму карточку і потім отримувати як внутрішньо переміщена особа її, а в цей час отримувати незаконно цю людину. Якщо ми це побачили, ми робимо запит в ДПС, запитуємо, ця людина у нас є чи нема. Вони кажуть, ви знаєте, він поїхав і не повернувся. Що з ним сталося, ми не знаємо. Ми зупинили виплату, поки він не повернеться. Відповідно, той, хто забрав у нього карточку, він вже не скористається цими грошима. Він повернеться, йому відновлять цю виплату. А якщо він більше 60 днів знаходиться на непідконтрольній території, то тоді він втрачає статус внутрішньо переміщеної особи відповідно до закону. Якщо він без поважних причин не реагував на ті звернення, які є, йому повертаються виплати через 2 місяці. Якщо він мав поважні причини, йому повертається з дня припинення виплати. В Україні створили покрокову інструкцію «Дорожня карта. Як здобути українську освіту школярям з Криму». Це відеопосібник з чітким алгоритмом дій, як отримати українські атестати, освіту абітурієнтам з анексованого півострова. Ініціатори – Фонд «Відкрита політика», Міністерство освіти і науки України, а також дитяча медіастудія «Птахи». Цього року Україна ввела спрощену систему вступу до вузів для кримчан. Центрів Крим Україна заяву, освітню декларацію та свідоцтво про народження, незалежно від віку. Складіть ДПА з української мови та історії України. Отримайте довідку уповноваженої школи. Довідка дійсна 3 місяці. Її необхідно замінити на атестат свідоцтво. Подайте документи для вступу до 24 липня та складіть 1 вступний іспит. Прийом документів для професійно-технічних навчальних закладів до 31 серпня. На YouTube-каналі Фонду «Відкрита політика» проводиться курс з української мови і літератури та історії України. Друзі, не зупиняйтесь перед своєю метою. Україна чекає на вас. Наразі це всі новини. Більше розповість Ільдар Курцеїтов о 19:30 у наступному випуску «Заман». Хороших вихідних, будьте з нами. До побачення.